сьогоднішнього дня вступає в дію черговий етап програми «Доступна аптека». Це механізм реімбурсації, коли пацієнтам пільгових категорій буде надано змогу придбати ліки за рецептами лікарів в аптеках за половину від їхньої вартості. Іншу половину буде відшкодовано за рахунок коштів міського бюджету, і на це в нас до кінця року передбачено 600 тисяч гривень. Пацієнти після відвідання лікаря і отримання цього рецепту зможуть придбати ліки в комунальних аптеках, які підписали меморандум з Кременчуцькою міською владою. Це наша 232 центральна аптека, це аптека «Ветеран», аптечний склад, це 90 аптека комунальна і 212 в пологовому будинку.